Тема дня на Суспільному. Харків. Я Валерія Гицько. Жестовою мовою перекладає Моніка Соробей. Про імунітет та щеплення в умовах коронавірусної пандемії говоримо сьогодні з доктором медичних наук, імунологом Андрієм Волянським, керівником приватного вакцинального центру. Вітаю вас, пане Андрію. Доброго дня. З початку карантину, це з березня місяця, в Україні поліклінікам на 2 місяці заборонили планові, власне, прийоми, в тому числі планові щеплення. Такою була позиція Міністерства охорони здоров'я. МОЗ дозволив відновити планову роботу медзакладам лише у травні. Так. Ці 2 місяці, коли був заборонений плановий прийом, ви також не робили щеплень? Ми не мали заборон щодо щеплень. Ми їх робили, але кількість їх була дуже-дуже знижена. Тобто навіть у березні-квітні ви продовжували робити щеплення? За рахунок того, що люди і були залякані, і на сьогодні ще існує оцей величезний страх. Я, до речі, хотіла якраз запитати, чи відновився потік людей? Лише частково. Якщо є такі цифри, наскільки? Ну, я рахую, що у березні-квітні він впав майже до 10-20% від звичайного потіку. Зараз це десь половина. В державних поліклініках я вважаю, що ситуація ще гірша. Бо там є і хворі, і діти, і дорослі, і тому настороженість батьків, вона вища. Ну, в областях України спад вакцинації за календарем щеплень становить від 3 до 27% в залежності від регіону. Про це міністр охорони здоров'я. Було зроблено від річної норми. Ну, про це говорив міністр охорони здоров'я Степанов 6 серпня під час брифінгу, під час щоденного брифінгу щодо ситуації з коронавірусом. Я пропоную послухати пряму мову і далі поговоримо. Дуже сильно знизився рівень охоплення щепленнями в різних регіонах. Ситуація по-різному. Від 3 до 27% є зниження по різних регіонах. Хочу наголосити, що Міністерство охорони здоров'я не вносило жодних змін в календар щеплень. Не було це не було пов'язано, тобто якісь речі, обмеження з нашою епідемією. Ми розуміємо, що багато хто, особливо в період, коли було такі жорсткі умови карантину, жорсткі обмеження в квітні, в травні місяці, не робили ці щеплення. Але треба це зробити зараз, і нам потрібно дуже активізувати в цьому напрямку нашу роботу. Чи підтримуєте ви позицію Міністерства охорони здоров'я у цьому питанні? Так, безумовно. Це дуже важливо, і оця перерва, вона є небезпечною. Але ми маємо ряд питань. Чи можемо ми зробити вакцинацію в поліклініках абсолютно безпечно? І ще важливе питання – це вибір вакцин у поліклінік. Бо на сьогодні, наприклад, вакцина КДП лише індійського виробництва. Вакцина. Це коклюш, дифтерія, правець. І поліомієліт. А вакцина АДПМ для підлітків і дорослих. Лише індійська. Ну, питання вибору вакцини – це ж не питання ситуації з коронавірусом пов'язане, це в принципі питання окреме, так? Так. Хотілося б говорити, що чи може бути зараз щеплення безпечним. Що ви маєте на увазі? Чи можемо ми зробити в поліклініках його безпечним? Я маю на увазі ризики можливого контакту здорових дітей, що йдуть на щеплення з захворілими, можливо, на ковід.
Ну, наскільки я знаю, тому що не так давно я своїй дитині робила щеплення, що люди з температурою заходять через окремий вхід, через головний вхід запускають людей без ознак хвороби, і це все йде за попереднім записом. Це добре, але не завжди поліклініки мають окремий вхід і таке інше. Що ви можете порадити батькам, на що звертати увагу, коли вони готують дитину до щеплення зараз, на що треба, що ще можна зробити і додатково поберегтися? Ну, по-перше, дитина має бути здоровою. Ніяких ознак на розсуд батьків не повинно бути. Це лихорадка, нежить, інші признаки, наприклад, кашель. Що ще важливо? Якісь алергічні прояви? Їх теж не має бути, так? Їх не має бути, але є ситуації, коли це хронічна хвороба, і ми чекаємо на якесь поліпшення. Ми кажемо, не повна, а часткова ремісія. І тоді вже можливе щеплення, бо ми шукаємо раціональний баланс між станом дитини і можливістю її щепити. Взагалі, наскільки, з яким зараз налаштуванням приходять до вас родини, коли вони йдуть на щеплення? Наскільки вони спокійні і наскільки... Ну, я працюю в приватному центрі. Це велика різниця з державною поліклінікою, бо батьки, вони платять за щеплення, вони розуміють, для чого їм це потрібно. Бо в державної поліклініки там не завжди батьки впевнені в потрібності, але вони мають щепити, бо їм потрібно або йти в садочок, або в школу, або якісь інші питання. У вас більш свідомі батьки. І з якими запитаннями вони зараз приходять? Чи безпечне щеплення на тлі коронавірусної пандемії? Що ви відповідаєте? Я відповідаю, що так. І дуже важлива причина – це те, що діти хворіють набагато легше, ніж дорослі, та особливо люди з хронічними захворюваннями. А який у цьому зв'язок з щепленнями, що діти легше хворіють? Менше ризиків нашарування вакцинальної реакції на захворювання і навпаки. Кому б ви радили зараз утриматися від вакцинації? Чи є такі люди? Якщо ми говоримо про дітей, то це діти з хронічними хворобами, особливо в стадії загострення хронічної хвороби. Можливо, навіть якщо їм можливо, за календарем потрібно. Їм потрібно почекати, але я повторюю, є деякі вакцинації. Наприклад, я знов кажу про пневмокок, які потрібно робити саме зараз. До початку холодного періоду сезону. Ви говорите про щеплення, яке не входить до обов'язкового календаря щеплень України. Це пневмококове щеплення. Так, ще не входить, але ми плануємо, що воно буде десь з 22-го року. Чому воно важливе зараз? Бо ми розуміємо, що восени і взимку ризики нашарування коронавірусної інфекції, інших вірусних інфекцій, наприклад, грипу і бактеріальних інфекцій, насамперед, це саме пневмокок, бо він викликає захворювання респіраторної системи. Пневмонії, тобто бронхіти, так? Отіти, бронхіти, пневмонії. Менінгіти. І ці нашарування можуть бути дуже небезпечними, як для дітей, так і для осіб і похилого віку, і осіб з хронічними захворюваннями. Чи може допомогти, наприклад, щеплення від пневмококу під час, якщо людина захворіє на ковід, чи може бути полегшення там
Це вірогідно, це може бути, але за рахунок неспецифічної дії вакцини. Бо вакцини мають і специфічну дію, тобто безпосередньо прямо вони на саме діють. Ту хворобу, і неспецифічну, як зарядка або стимулювання імунної системи. Але це наразі не доведено, що до коронавірусної інфекції. І ми кажемо, що завдяки вакцинації ми зможемо знизити ризики бактеріальних пневмоній, наприклад. Наскільки це дороге щеплення? Від 1000 гривень за бельгійську вакцину, я не буду казати її назву, до 2,5 або 3 тисяч за американську вакцину з більш широким спектром штамів. Які ще вакцини, які щеплення ви зараз рекомендуєте, як обов'язково варто було б зробити? Я рекомендую робити щеплення проти грипу, але ми зараз ще вакцини не маємо. Вона буде приблизно наприкінці вересня, на початку жовтня. Як щодо взагалі потенціалу у нас вакцини від коронавірусу, яка інформація, коли вона буде, коли ми можемо її чекати? В світі вона буде застосовуватися вже восени. Це приблизно жовтень, може листопад. А це яка інформація? Звідки? Декілька вакцин. Дві американські, одна англійська, і ще є кандидати з Китаю і Росії. Є успішні випробування? Я кажу лише про ті препарати, що вже на останній стадії клінічних досліджень. На третій стадії клінічних досліджень. І вона може продлитися десь на місяць-два. Але для України ми маємо чекати в черзі за вакциною. Чи будете ви радити своїм клієнтам щепитися цією першою вакциною від ковіду? Дуже складне запитання, бо це безумовно потрібно для зниження ризиків, в тому числі і ризиків для життя осіб, в першу чергу, з хронічними хворобами і похилого віку. Але на сьогодні ми не маємо даних ні про ефективність вакцин, лише експериментальну, ні про їх безпечність. Тому це ось такий кіт у мішку, але я рахую, що ми маємо робити вибір і теж ризикувати на користь вакцинації. Чи будете ви радити таку вакцину дітям? Може, у другу чергу, може, для дітей з хронічними хворобами. Бо те, що я вже казав, діти переносять цю інфекцію досить легко, це по-перше. Я рахую, що діти змогли би бути імунним щитом для інших. Якщо вони перехворіють, так? Якщо вони перехворіють. Від появи коронавірусу на Харківщині обласний лабцентр повідомляв про 4901 випадок інфікування. В області. В області, так. Половина цих людей одужала. Чи є у вас дані, чи залишається імунітет після перенесеної хвороби? І що він собою є? Ми знаємо коронавірус вже майже 65 років. І рахуємо, що ця його новий штам або новий вид, це теж коронавірус. І він має подчинятися законам імунології. І те, що ми знали про коронавірус взагалі, це те, що захист десь тримається декілька років. І зазвичай можна знаходити антитіла ще через 2-3 роки після одужання.
З коронавірусом ми маємо дуже багато повідомлень, що нібито він не модулює захист. З COVID-19 саме, так? З COVID-19, так. Угу. Але я рахую, що це або лабораторні помилки, або недоброякісна інформація. Бо так не повинно бути. Є невеличка кількість людей, що можуть не виробляти захист, але це не системно, це виключення з правил. Чому ви вважаєте, що не може бути такого, що захист не виробляється надовго? Тому що це принципово такий же вірус, як і взагалі респіраторні віруси, як і його родина коронавірусів, так? Наскільки взагалі питання це формування імунітету після перенесеного COVID-19 вивчене на сьогодні? Наскільки вам, як власне фахівцю, чи вистачає інформації, щоб сформувати свою думку? Ми робимо це зараз. Я дуже, дуже багато діагностую цю інфекцію по реакції ІФА. Це дослідження на наявність різних класів антитіл GM та A. І я бачу декілька дуже, дуже цікавих речей. Наприклад, дуже часто імуноглобулін М не з'являється зовсім. Це той, який говорить ранні антитіла. А на відміну імуноглобуліни G є майже завжди. Це ті, що виробляються після перенесення хвороби, це так? Це ті, що довгострокові антитіла. А в який для період тривалої дії? В який період ви виявляєте ці антитіла? В який час після перенесення? Достовірно, з 14-го дня після інфікування. Це десь з 10-го дня після перших проявів хвороби. Тобто дуже, дуже рано ми вже можемо їх виявляти. І цікаво, як довго ви їх виявляєте? Чи ви працюєте з тими пацієнтами, які перенесли, наприклад, там 2 місяці, 3 місяці тому так, інфекцію? Так, так, так. В нас є колектив, який зробив це дослідження вже втричі. І ті люди, що мали у травні-червні антитіла, вони їх ще мають і зараз. Тобто у серпні? Чи вони робили, коли останні робили вони ці аналізи? 30 липня, ну, ага. У серпні. А хворіли вони коли? А вони не хворіли. Не було проявів. Це теж дуже, дуже цікава річ. Більшість людей, що інфіковані, або не мають проявів, або вони дуже, дуже м'які. Ну от скажіть, будь ласка, у крові ви виявили антитіла, які мають, власне, давати цей довгостроковий імунітет. Чи означає це, що людина захищена від ковіду тепер? Мабуть, що так. Але наскільки вона захищена? Ну, ми рахуємо, що на рік чи два, але це покаже час. А в якому ступені? Тобто, наскільки це взагалі людина не буде хворіти, чи буде хворіти, але легше? Зараз ми говоримо про те, що, мабуть, навіть є перекресний імунітет до інших видів коронавіруса. Тобто, ми не бачимо антитіл саме цього коронавіруса, але людина не хворіє, бо вона має інші, схожі на ці антитіла. Це ви вже бачили таку ситуацію, чи це поки що на стадії це, таких думок? Це глобальне припущення, тому що є певна категорія людей, що не хворіє зовсім. В тому числі при близьких контактах з захворілими. Наскільки можна покладатися на тестування методом імуноферментного аналізу, виявлення антитіл, роблячи висновок у тому, чи є у людини імунітет, чи ні? Не зовсім можна. І тому є низка пояснень. По-перше, є хибно-позитивні, хибно-негативні результати. Це десь
10% у ту і іншу сторону. А наскільки взагалі достовірний ІФА-ось тест? Ну, досить достовірний, але коли ми кажемо про ІФА для інших інфекцій, ми рахуємо, що достовірність десь 95% і вище. З коронавірусом вона нижче, десь 90%, але це досить много, на відміну від швидких тестів, де ця достовірність десь 60-70%. І по-друге, захист не завжди коригує з кількістю антитіл, бо є ще клітинна пам'ять. А поясніть, будь ласка. Після контакту, чи з проявами захворювання, чи ні, імунна система включилась. І деякі імунні клітини активувалися. Це, по-перше, Б і Т клітини. І вони можуть виробляти антитіла, а можуть їх не виробляти або виробляти в невеличких кількістях. Але все одно вони працюватимуть. Так, але вони є і вони живуть дуже довго. А як їх поміряти? Чи можна їх поміряти? Дуже важко. Ні. Не можна. Ну, є спеціальні наукові дослідження, вони досить складні. Але у побуті ми робити їх не будемо. Не можемо. Лише антитіла. Як оцінюєте карантинні заходи, які запроваджувалися на початку карантину в Україні, на Харківщині, зокрема, і сьогоднішні заходи? Як вважаєте, чи достатньо зараз зроблено для того, щоб контролювати процес? Я рахую, що ці захисні міри дуже жорстокі. І завдяки ми маємо те, що пандемія в Україні буде дуже розтягнутою в часі. Це не є добрим. Але з іншого боку, ми бачили ось у кінці квітня, у травні переповнену інфекційну лікарню, де не вистачало, власне, кому лікувати і чим лікувати. І зараз маємо. І зараз. Що було б, якби ми тоді? Ми не захищаємо групи ризику. Саме людей з хронічними хворобами. Якщо ми ще у березні чи у квітні ми б це почали робити, цілеспрямовані дії на захист саме цих людей, то не було б ні перевантаження ліжок у лікарнях, ні багато кількості і тяжких форм, і померлих. Що але суспільство, воно має перехворіти на цю хворобу. А зараз в нас 80 тисяч інфікованих, за офіційними даними. Це скільки? Це 0,2% населення України. Ви розумієте? Менш, ніж 1%. Ви говорите, за офіційними даними. Ми маємо перехворіти, щоб виробити колективний імунітет, якщо можна так говорити. Для цього ми маємо захистити і себе, і суспільство, так. А що необхідно зробити, що варто було б робити для того, щоб захистити ті категорії людей, які хворіють тяжче? Ну, по-перше, їх потрібно порахувати, виявити. Тобто, наразі ми не знаємо, скільки їх людей з діабетом, з гіпертонією, з великим ожирінням у значної стадії. І тому їх потрібно порахувати, їх потрібно обстежити. Ну, власне, є реєстри людей з діабетом, є, в принципі... Можливо, але ми не чуємо, що з ними зараз щось... А що можна робити? Які можуть бути заходи взагалі? Як їх можна захистити? Обстежити, пролікувати, заспокоїти і забезпечити захист. Яким чином? Ось як захистити? За рахунок їх оточення, за рахунок роз'яснювальної роботи. Ну, що саме роз'яснювати, наприклад, родичу людини, в якої є діабет? Що вони мають робити для того, щоб захистити свого родича? Вони мають
дотримуватися мір безпеки при спілкуванні з цим А, тобто берегти його від себе, власне, так? Саме так. Є, у світі є спеціальні гайди, руководства для хворих на діабет, для вагітних, для людей з надмірною масою тіла. Це все є, але в Україні ми цього не маємо. Ми говоримо лише про зони карантину, про регіони, не кажучи про групи ризику. Як ви рекомендуєте своїм клієнтам берегти себе в умовах COVID-19? Що ви рекомендуєте робити і чого рекомендуєте не робити? Я рекомендую, якщо це люди здорові, то ліпше було б вже перехворіти. Але як це реально зробити? Це дуже важко, що зняти маску, але є соціальна дистанція, є карантин, і ця норма прописана у законі України. Кабміну, так. Не тільки у законі. У законі є карантин. Тому це не реальне побажання. Але ми розуміємо, що люди хворіють, і тому, якщо людина перехворіє зараз, це буде для неї і її оточення гарніше, ніж потім. І ще є плюс, ця людина може обслуговувати людей з груп ризику. Це дуже важливо, і про це ми не говоримо. Що є вже певна кількість людей, що перехворили, і лікарі, і медичні робітники, і інші, які можуть бути задійснені у ці захисні мероприятия. І при цьому не носити захист вони можуть тепер? Саме так, але хто їм це дозволить? Це так. Була думка імунолога, доктора медичних наук Андрія Вулянського щодо щеплень і ситуації з імунітетом в умовах всесвітньої пандемії з коронавірусу. Дякую вам за участь у нашій розмові. Бажаю здоров'я, дякую. Дякую також нашим глядачам за увагу, бережіть себе і не хворіть.